Я ніколи в таких ситуаціях не була, не думала, що так можуть обманути. Пенсіонерка зі Збаразького району Тернопільщини і не підозрювала, що стала жертвою неймовірної шахрайської схеми. З мене представилася, вона там, що вона з Держінспекції з Києва, і що вони повертають всім людям, скільки там грошей і за матеріальний ущерб, так як медичний центр, давав неефективне лікування, і, вони ті гроші, як страхова компанія, будуть повертати людям. Ганні пообіцяли відшкодувати 90 тисяч гривень. Для отримання цих грошей пенсіонерка мала сплатити податок авансом 30 тисяч гривень. Спочатку це були працівники з соцзахисту і вимагали прикинути кошти як податок, якоби за те, що держава їй в подальшому поверне кошти. Це була і інкасація, яка якоби просила прикинути кошти за перевезення, і фінінспекція, яка просила прикинути кошти за якийсь аудит. Ганна Іванівна виявилася уважною та завбачливою. Це допомогло і їй, і оперативникам. Записала всі мобільні телефони, з яких дзвонили, як представлялися, яку суму вимагали, зберегла всі квитанції, куди, кому вона прораховувала кошти. Правоохоронці відпрацьовували злочинців 4 місяці поспіль і врешті-решт затримали цілу групу осіб ось у цьому будинку аж у Києві. Тут вони облаштували свій офіс і зі столиці діставали своїх жертв по всій Україні. Зняли цю квартиру, і там ребята заказали ключі. Ну, так всегда, квартиранты заказывают. Вот. Где-то режим работы у них такой, какой-то непонятный. Ну, они свободны. Хто позже, хто раніше. Раніше приходили телефоністи, які вмовляли потенційних жертв зробити передплату. Пізніше прибували в офіс кур'єри зі вже знятими з рахунків грошима довірливих пацієнтів. У мою роботу входило зустрітися, забрати гроші і відвести їх туди, куди мені скажуть по телефону. Мене просили зняти гроші в банку. 25 тисяч гривень в основному. О, 25 тисяч гривень. Скільки раз? Ну, около 2-3 разів за рік. Загального кримінального навару найнижчі ланки схеми отримували до 10 тисяч гривень за місяць. Організатори – мільйони за тиждень. Перші півроку гривень 300 в тиждень, ну, 1000-2 це півроку, а зараз було 10-12. Сумарний заробіток членів групи, який встановлений на даний час, коливався в тиждень від 700 тисяч до 1 мільйона гривень. У поліції встановили свою схему на людях, шахраї відпрацьовували за 2 роки, тому постраждалих сотні. Затримано понад 10 підозрюваних. Це молоді люди віком від 24 до 40 років. Декому з них вже обрано міру запобіжного заходу. Вилучено частину вже коштів, які вони зняли протягом сьогоднішнього дня. Ну і на цьому було вилучено техніку, мобільні телефони, бази даних, які шахраї використовували в своїй діяльності. Шахрайство, вчинене у великих розмірах та ще й організованою злочинною групою, карається позбавленням волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Люди платили стільки, скільки мали. Скільки мали можливість позичити, скільки мали можливість там взяти в кредит. Усі, хто став жертвами викритої схеми, правоохоронці закликають звернутися до поліції, особливо тих, хто заліз у кредит. Суми коливалися, я ж кажу, там від 4-5 тисяч гривень до більше сотні тисяч гривень. А всіх українців поліція вкотре попереджає не довіряти незнайомим людям, особливо коли йдеться про значні суми грошей.